Андрій та Аліна Гороховські – сім'я прикордонників. Повномасштабне вторгнення родину застало у Краматорську, де обоє несли службу. У перші дні маленьку донечку подружжя терміново вивезло до батьків на Хмельниччину. Натомість самі залишилися боронити українські землі. Кажуть, лише думки про рідних давали сили йти далі та не здаватися. Бо ж знали, незалежність виборюють для своєї дитини. Я розуміла, що все, що ми робимо задля майбутнього нашої дитини, нашої країни, задля того, щоб ми були вільними та незалежними. Це мене спонукало і надихало не покладати руки і вірити в себе. Аби показати інший бік служби поєднання військового обов'язку із цивільним життям, у Хмельницькому презентували фотовиставку «Прикордонники і прикордонниці. Сім'я і війна». Участь у ній взяли 10 чоловіків та 10 жінок, кожен зі своєю історією та своїм болем. Цих 20 історій. Історії про біль, сум, розпач, нерозуміння. Але разом з тим, це 20 історій про боротьбу і про жагу до боротьби за те, щоб наші діти жили у вільній, мирній і незалежній країні. Ініціатори акції кажуть, цими світлинами руйнують усі гендерні стереотипи щодо місця жінки та чоловіка у вихованні дітей та захисті країни. Адже нині прикордонники та прикордонниці пліч-опліч боронять рубежі і виховують нащадків. Ми хотіли саме висвітлити, як наші хлопці та дівчата, чоловіки та жінки руйнують ось ці от гендерні стереотипи щодо ролі та місця прикордонника та прикордонниці у вихованні дітей і у захисті батьківщини. Фотовиставку присвятили Дням матері та батька. Побачити світлини можна буде до кінця травня. Спочатку у обласній філармонії, пізніше на майданчику біля кінотеатру Шевченка. Прикордонники разом з всіма силами оборони з перших днів, ну, і з 14-го року, і з 2022 року стали на захист нашої батьківщини. Захищати, обороняти державний кордон, обороняти нашу землю. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.